Зараз вирішується питання про подальшу методи лікування. На місці знаходиться спеціально обладнаний автомобіль реанімаційний обласної дитячої клінічної лікарні. І йдеться мова про можливість його транспортування до обласного центру обласної дитячої клінічної лікарні. Речниця Нацполіції Олена Бережна каже, відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За статтею 166 Кримінального кодексу України це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Це за фактом наслідків стосовно батьків, що призвело до тяжких наслідків. Санкція цієї статті передбачає покарання від обмеження до позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Подія сталася 5 липня, близько 3:30 вечора. Два хлопці, 14 і 16 років, полізли на електроопору, аби зробити селфі. На висоті 25 метрів старшого підлітка вдарило струмом. Він з найвищої платформи впав на другу та зачепився ногою за металевий каркас. Другий спустився до нього і весь час знаходився поруч, але нічого сам зробити не зміг. Аби спустити підлітка з електроопори, спеціальним обладнанням залучали автопідіймач. За допомогою рятувальної мотузки зачепив підлітка і таким чином спустив до автопідіймача саме у люльку. Опустивши хлопця донизу, де чекала швидка медична допомога, відразу після надання першої допомоги підлітка було транспортовано в Южноукраїнську міську лікарню до реанімаційного відділення. Катерина Балієва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.